Шановні українці, сьогодні 7 березня, 9 година ранку, і ми разом з вами продовжуємо працювати на нашу спільну перемогу. Хочу пояснити, що відбувається з гуманітарними коридорами, які ми уже третій день поспіль намагаємось відкрити у напрямку Маріуполя, Києва і інших напрямках. Вчора о пів на першу ночі до нас надійшов лист з Російської Федерації, в якому вони запропонували, враховуючи особисте прохання президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, об'явити режим тишини з 10 годин 7 березня 2022 року і відкрити наступні гуманітарні коридори. Із Києва – Київ, Гостомель, Раковка, Сосновка, Іванків, Оранає, Чорнобиль, Гдень, Гомель з послідуючою доставкою авіаційним транспортом в Російську Федерацію. Із Харкова – Харків, Нехотіївка, Белгород, далі з железнодорожним і автомобільним транспортом в ізбрані пункти назначення або пункти временного розміщення. Із Сум – Суми, Суджа, Белгород, далі з железнодорожним і автомобільним транспортом в ізбрані пункти назначення або пункти временного розміщення. Указана інформація доведена до профільних структур ООН, ОБСЄ, МККК. І як ви бачили, вранці з'явилась інформація, що, мовляв, Російська Федерація в гуманних цілях відкриває гуманітарні коридори і режим припинення вогню задіюється з 10-ї ранку. Це неприйнятний варіант відкриття гуманітарних коридорів. Не поїдуть наші люди з Іванкова, з Димора, з Вишгорода, з-під Києва в Білорусь, з тим, щоб потім літаками полетіти у Російську Федерацію. Сподіваюсь, що президент Франції Еммануель Макрон розуміє, що його ім'я і щире намагання зарадити і допомогти цивільному населенню України, а також іноземним громадянам Китаю, Пакистану, Індії і багатьом інших держав, насправді використовується і маніпулюється саме Російською Федерацією. Ми у відповідь на такий лист і звернення направили своє бачення, як мають виглядати гуманітарні коридори. І ми готові відкрити такі коридори з 10 годин сьогоднішнього дня. Я зачитаю наше звернення, щоб ми всі були на одній сторінці і розуміли, в який спосіб ми перемовляємось і що справді відбувається. В поисках спасения от гуманитарной катастрофы, возникшей в связи с постоянными обстрелами вооруженными силами Российской Федерации жилых районов, украинских городов и поселков, люди все дни от начала вторжения потоками выезжают на запад Украины или в страны Европейского Союза. При этом такой возможности лишены люди, которые проживают в городах, попавших в окружение вооруженных сил Российской Федерации. В связи с этим Украина просит об установлении режима тишины и открытии гуманитарных коридоров с 10 часов 7 марта 2022 года для эвакуации людей, в том числе граждан иностранных государств, в том числе более 2000 студентов. Из города Буча, Бородянка, Ирпень, Дымир, Иванково, Киевской области в направлении Киева с последующим выездом железнодорожным сообщением во Львов, Ужгород, Ивано-Франковск. Из города Мариуполя Донецкой области в направлении города Запорожье, Мариуполь, Портовская, Мангуш, в отход Никольская, Республика, Розовка, Бельмак, Пологи, Орехов, Запорожье. Из города Волноваха Донецкой области в направлении города Покровск, Волноваха, Валерьяновка, Новоандреевка, Кирилловка, Угледар, Покровск. Из города Сумы в направлении города Полтава, Сумы, Голубовка, Вільшана, Недригайлі, Коровинці, Ромни, Андріяшівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Из города Изюм Харьковской области, Изюм, Грушуваха, Панютине, Лозовая. Из города Балаклея Харьковской области, Балаклея, Гусаровка, Первомайской. Из сел Липцы и Стрелеча Харьковской области, Стрелеча, Липцы, Циркуны, окружная дорога Мерефа. Из города Харькова с выездом железнодорожным сообщением во Львов, Ужгород, Ивано-Франковск. Также в Украине проведена подготовка по доставке гуманитарных грузов в города Мелитополь и Бердянск Запорожской области, Херсон, Сумы, Мариуполь, Волноваха Донецкой области, что также требует открытия гуманитарных коридоров.
Просим безотлагательно подтвердить готовность Российской Федерации к открытию вышеизложенных гуманитарных коридоров и обеспечить обязательное соблюдение режима прекращения огня для их безопасного и беспрепятственного прохождения для гражданского населения и транспорта. Також ми повідомили про цей лист наших партнерів з Міжнародного комітету Червоного Хреста, ОБСЄ, ООН. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити маніпулювати і зловживати довірою світових лідерів, таких як Еммануель Макрон, таких як лідери Китаю, Туреччини чи Індії, і зробити відкритими маршрути, які ми вказали. Ми вимагаємо від Російської Федерації прийняти варіанти наших маршрутів, а також встановити режим припинення вогню, про який ми домовимось. Ми вимагаємо від Російської Федерації відкрити можливості для гуманітарних коридорів, по яких будуть їхати гуманітарні грузи з медикаментами і з продуктами, які необхідно надати нашим мешканцям і Маріуполя, і Херсона, і всіх міст України. Ще раз звертаюсь до Російської Федерації. Припиніть маніпулювати життями цивільного населення. Дайте можливість відкрити гуманітарні коридори і людям врятувати себе, своїх дітей, своє життя і здоров'я. Звертаюся до лідерів, до Еммануеля Макрона, який дійсно намагається зараз допомогти. Звертаюсь до Бориса Джонсона, до пана Байдена. Будь ласка, допоможіть відкрити реальні, дієві гуманітарні коридори, які врятують життя сотням тисяч людей, в тому числі іноземним громадянам. Хочу звернутися до українців. Я розумію, що зараз ви дещо дезорієнтовані заявами, які розповсюджує Російська Федерація через свої засоби масової інформації. Прошу довіряти і покладатися лише на офіційні джерела інформації, які подає українська влада. Про всі відкриття гуманітарних коридорів вам буде повідомлено заздалегідь. Прошу це розуміти в цілях вашої власної безпеки і збереження життя і здоров'я. Дякую всім. Разом до перемоги. Працюймо. Слава Україні!